випробування виснажливими протестами вкупі з морозами забирають життя людей. Вночі в лікарні Івано-Франківська від пневмонії помер бізнесмен з Коломиї, який щойно повернувся з Євромайдану. Там він стояв від самого початку і, найімовірніше, прогавив запалення легенів. Сьогодні ж стало відомо і про загибель капітана внутрішніх військ. У 30-річного міліціонера, який охороняв правопорядок на вулиці Грушевського, не витримало серце, повідомив міністр внутрішніх справ. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я кажуть, через негоду і соціальну напругу у людей загострюються всі хвороби. За 2 місяці по допомогу звернулося понад 1200 учасників акцій. Ще 2 життя забрало протистояння в Україні. Сьогодні о 5 ранку від зупинки серця помер капітан внутрішніх військ Дмитро Донець, який до цього охороняв порядок на вулиці Грушевського. Про це в спеціальному зверненні повідомив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Це наслідки тієї щоденної напруги у протистоянні на вулиці Грушевського, де Дмитро ніс службу з охорони громадського порядку. Я звертаюся до тих, хто ціною людського життя рветься до влади. Схаменіться. З обох боків барикад знаходяться громадяни однієї нашої держави. Цієї ночі обірвалося життя ще одного євромайданівця. У лікарні Івано-Франківська помер бізнесмен із Коломиї Богдан Колиняк. Причина смерті – пневмонія. Він провів на Майдані майже 2 місяці і постійно був на морозі. Через холоднечу багатьох активістів посилюються хронічні хвороби, а соціальна напруга призводить і до психічних розладів, переконує міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. За її словами, з 19 січня по медичну допомогу звернулися 194 активісти та 320 правоохоронців. Міністр закликала і медиків у лікарнях, і волонтерів на вулицях надавати допомогу всім постраждалим. А от інформації про те, що правоохоронці поранили і багатьох лікарів-волонтерів, у МОЗі не мають. Якщо є такі факти, і є такі постраждалі, я просто благаю, щоб вони обов'язково дали про це знати. Для мене медик-волонтер і медик-лікар-хірург, для мене вони однакові, бо вони допомагають там, де вони необхідні. Але волонтер зобов'язаний також допомагати і палаючому правоохоронцю. Сьогодні ж у Києві лікарі провели масові акції на підтримку медика-волонтера Олексія Тутова. Суд заарештував його на 2 місяці за допомогу постраждалим на Грушевського. У медичному пункті Майдану таким рішенням шоковані, адже навіть на війні лікарів не чіпають. Нині волонтер перебуває у Лук'янівському СІЗО без теплих речей та з численними забоями, кажуть його колеги. Напад на медика прирівнюється за міжнародними конвенціями до довічного ув'язнення насправді. Тому, безумовно, ми будемо це питання доводити до самого кінця. І ті винні, які в затриманні медичного працівника, вони понесуть, маю велику надію, і ми будемо добиватися аж до Гаазького трибуналу. Міністр охорони здоров'я порадила затриманому відстоювати свою невинуватість у суді. У самому ж медичному пункті Майдану арештів не бояться, кажуть, допомагатимуть людям і далі. Через холоди то запасаються ліками проти застуди і теплими речами. Олексій Пшемиський, Олена Астахова, Євген Зозуля, «Факти ІСТВ».